Пілотними для таких тренінгів ЮНІСЕФ обрав Житомирську та Івано-Франківську, Одеську та Львівську області. Можливо, для цього є підстави. Якщо по Україні в цілому до 4% батьків відмовляються робити щеплення своїм дітям, то на Житомирщині більше 8%. Причиною цього може бути не тільки пасивність батьків, але й відсутність вакцини. Але все ж навчити лікаря вмовляти маму потрібно. Частина батьків є такі, які знають, мають знання з питань вакцинації, а частина батьків, яким потрібно доводити від початку і до висновків. І це вам має допомогти? Обов'язково. Учасниками тренінгу, а тут діє ціла система, є дитячі та сімейні лікарі, головні медсестри дільничних медичних закладів із сіл та районів області, тобто ті, хто безпосередньо контактує з людьми. Цього разу запросили медиків із Новоград-Волинського, Ємільчинського, Житомирського та Попільнянського районів. Департаментом охорони здоров'я за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ було сформовано проєкт, який називається «Комунікація в сфері репродуктивного здоров'я, здоров'я матері і дитини». І якраз він стосується питання підвищення рівня знань по вакцинації, з тим, щоб ми не бачили хворих дітей, не бачили сліз батьків, яких втрачають дітей, щоб ми мали більш здорове суспільство. На зараз питання вакцинації в Україні є дуже актуальним і, на жаль, дуже болючим, тому я вважаю, що ці тренінги – це дуже великий крок вперед. Лікарі кажуть, вакцини зараз є, тож вибір – робити чи не робити дитині щеплення – лишається за батьками, треба тільки вміти їх переконати.